У Луцькій громаді розпочинається опалювальний сезон. Готуватися до нього почали завчасно, аби у такий непростий час у домівках лучан було тепло. Щоправда, поки дозволяла погода, теплоносії не пускали, аби місто могло трохи зекономити. Від сьогодні у будинках поступово з'являтиметься тепло. Оце підживлюючи насос. Саме із нього, розповідає майстер Василь, розпочинається опалювальний сезон у Луцьку. Він призначений для підживлення теплової мережі і внутрібудинкової системи опалення. Саме цей процес відбувається нині. Мережі наповнюють водою. Треба все заповнити водою, тоді включати котла і наганяти температуру. Тоді вже тепло з'являтиметься і у домівках лучан. Батареї будуть гарячими, каже Василь, орієнтовно за добу після запуску котла. До слова, цьогоріч показує, тут замінили обладнання. Мережний насос, підживлюючу установку, а також... Помінялися пальники на третьому-четвертому котлові, помінялися димососи, вентилятори. Запуск котла зараз буде програмним, все в автоматичному режимі. В рамках співпраці Луцької міської ради, ДКП «Луцьктепло» та Європейського банку реконструкції та розвитку модернізацію провели ще на 9 котельнях. Ця, до слова, одна із найбільших у Луцьку. Окрім житлових будинків, забезпечує теплом ліцей та дитячий садочок. Саме у навчальні заклади зараз першочергово пускають тепло. Вони його отримають вже сьогодні. І поступово ми будемо підключати і населення. Це треба розуміти, що це буде відбуватися почергово. Сьогодні частково ми будемо намагатися забезпечувати привокзальний район, також 55-й мікрорайон. Далі забезпечать теплом будинки в районі Відродження і до Рівненської. Згодом в 33-й, 40-й мікрорайон ЛПЗ, вулиця Львівська та центр міста. Усі котельні планують запустити сьогодні, але зауважують, технологічно процес потрапляння теплоносія в будинок може займати від 1 до 3 днів. Враховуючи, що з понеділка передають стійке зниження температури, вже відносно стабільний по тому прогнозу, який ми бачимо, вирішили це зробити саме в четвер, для того, щоб до понеділка в більшість будинків, які є споживачами послуги, які надає Луцьтепло, потрапив теплоносій. Окрім того, розповідає міський голова, люди почали вмикати у своїх домівках електрообігрівачі. А це додаткове навантаження на електромережу, яка й так нині ослаблена. Для того, щоб люди не використовували електрообігрівальні пристрої, для того, щоб обігрівати свої помешкання і не збільшували навантаження на енергомережу, яка і так сьогодні ослаблена. Тому прийнято рішення запустити опалювальний сезон. Аби він розпочався без перебоїв та аварій, готуватися почали ще навесні. Було проведено гідравлічні випробування для виявлення вузьких місць і проблем на теплових мережах. Відповідно, в подальшому увесь міжопалювальний період ми займалися ліквідацією витоків, які виявили після таких гідравлічних випробувань, а також заміняли ті ділянки, про які ми знали, що вони проблемні. Попри це, деякі мережі досі залишаються ще із Радянського Союзу. Їх обов'язково замінять після нашої перемоги. Якщо ж аварійні ситуації виникатимуть, їх якнайшвидше ліквідовуватимуть, адже і до таких сценаріїв підготувалися. Цього року ми збільшили кількість аварійних бригад в порівнянні з минулим роком вдвічі. 10 аварійних бригад в нас є підготовлено з відповідною технікою, з відповідним обладнанням, для того, щоб максимально швидко відремонтувати ті пориви, які будуть, і ті аварійні ситуації, які будуть на мережах або з іншим обладнанням, яке буде використовуватися для пуску опалювального сезону. Поза увагою не залишається благоустрій та краса міста. На вулиці Луцька повернулися інстаграмні двері. Їх так називали, бо це улюблена локація для фото у лучан та гостей міста. Ось всім відомі вже відреставровані двері на Словацького. Вони не лише красиві, а й історичні. Тому що до повномасштабного вторгнення Луцька міська рада запустила програму «Автентичний Луцьк», аби цю історичну цінність зберегти. Згідно даних істориків, вони виготовлені на початку 20-х років минулого століття, тобто цим дверям вже 100 років. Лучани мають підвищений інтерес до таких речей, які формують імідж нашого міста, які є історією нашого міста. Тому вирішили відреставрувати, відреставрували троє дверей.
На вулиці Словацького знаходяться одні, на вулиці Кривий Вал, на вулиці Лесі Українки. Їх демонтували ще до початку повномасштабного вторгнення і забрали до Івано-Франківська. Втім, через війну майстри не змогли виконати усе у домовлені терміни. Фірма певний час не працювала, та й робота делікатна. Адже двері зроблені з деревини м'яких порід та й зазнали чимало ушкоджень з плином часу. За словами майстрів, робили усе так, щоб не пошкодити унікальну дерев'яну різьбу. Дуже подобається те, як вони зробили. Майстри кажуть, до речі, що з зеленими дверима було найбільше роботи, тому що вони найскладніші, і там довелося міняти до 40% того, що є, тому що дуже багато було згнито. Тобто зовні здалеку вони там ніби здавалися б нормальні, коли їх почалися братися за їхню чистку, там буквально багато речей розсипалося. Усі елементи замінювали відповідно до копій їх першочергового вигляду. За словами Олександра Котеса, майстри намагалися у всіх випадках максимально зберегти унікальну дерев'яну різьбу. Крім того, двері пофарбували, привели до ладу металеві решітки та зробили нове засклення. Цікаво, що досліджували колір всіх трьох дверей. Всі троє першопочатково були зелені. Тобто перший шар фарби історичний, коли їх тільки ставили там 10 років назад, вони були зелені. Втім, традиційний колір зберегли не скрізь. Якщо популярні інстаграмні двері на Словацького залишилися зеленими, то на вулиці Кривий Вал з коричневого двері перефарбували у бордовий, аби вони краще підходили під тутешню інфраструктуру. Мовляв, до атмосфери вулички і відтінків фасадів будинків цей колір пасує краще. Відрізняються вони від інших тим, що зверху мають засклене півколо. На вулиці Лесі Українки від похмурих темних дверей теж не лишилося і сліду. Тепер вони блакитні. Є спеціальні коди тих фарб, ми їх маємо, тобто якби щось десь в майбутньому десь сталося, чи треба було підфарбувати, чи може десь вони би там подерлися, чи якась інша фішка, ну, пошкодження, то ми маємо ті зразки номери кольорів, ми їх можемо замовити і підфарбувати. До слова, монтували двері протягом 4 днів. Увесь цей час майстри з Івано-Франківська жили в Луцьку. Тепер автентичні інстаграмні локації готові, і лучани з цікавістю озираються на них та роблять фото. Дуже класно. Ми до цього місця не дійшли і ще їх не побачили, але ми б зараз приступили, бо їх обов'язково сфотографувалися. Дуже класно, коли розвиваються і вкладають кошти в те, що треба. Тобто якісь класні локації, що можна зробити якісь класні фотки і так далі. Тобто це розвиває інфраструктуру, я вважаю, що це прекрасно. Здалеку тільки їх побачив, що не придивлявся, але мені здається, що дуже гарно встановлено. Пасують до синіх кольорів, з таким відтінком, з гарним. Тепер жилучани, гості міста закликають бути дбайливими, не шкодити відреставроване майно і з повагою ставитися до об'єктів, які мають неабияку історичну цінність. Та на цьому програма «Автентичний Луцьк», яку фінансує Луцька міська рада, не завершується. Після нашої перемоги будемо, звичайно, ще продовжувати цей проект, тому що ще чимало є у нас таких об'єктів, які можна реставрувати. І не тільки двері, це і балкони на проспекті Волі в будівлях, які збудовані в 40-х роках, 50-х роках, в інший період. Багато інших об'єктів є, які можна реставрувати і привернути увагу лучан, гостей нашого міста, до нашої історії, до нашої культурної спадщини. Тому будемо, звичайно, ще продовжувати. Продовжують у Луцьку боротися із беззаконням. Контейнери чи прибудови, які хитрі власники облаштовують під магазини чи офіси, не лише псують зовнішній вигляд міста, а й часто можуть бути небезпечними. А в громаді, де насамперед дбають про людей, таким прибудовам не місце. Вулиця Кравчука у Луцьку. Такі прибудови на першому поверсі багатоповерхівок зводять частенько для офісів чи магазинів. Минулоріч підприємництвом вирішив зайнятися і власник цієї квартири. Магазин з цим солодким чимось, там якісь фрукти були, чи ще там якісь пряники, щось таке було. Аби до магазину був доступ, власник збудував цілу конструкцію. Щоправда, жодних дозвільних документів на будівництво не мав. А ось так це місце виглядає нині. Незаконну прибудову знесли працівники Луцької Мінварти, адже вона могла нести загрозу для місцевих мешканців. Адже як вплине будівництво на будинок та його стан, не знає ніхто, бо ж архітектори проєкт не розробляли. У департаменті муніципальної варти кажуть, цю прибудову демонтовувати доводиться вже не вперше. Дана металева конструкція, а саме металеві сходи та прибудова були вперше розміщені в 2021 році, тоді наші працівники оштрафували власників їх за це. Та в кінці 2021 року дана металева конструкція була демонтована.
Утім, вже у 2022-му з'явилася знову, хоча жодних дозвільних документів власник так і не отримав. А відтак, що у лютому на виконкомі Луцької міської ради прийняли рішення її демонтувати знову. Її власник був не згідний з таким рішенням, тому звернувся до суду для того, щоб його оскаржити. Нещодавно, в жовтні, апеляційним судом було прийнято рішення та постановлено, що дана металева конструкція встановлена незаконно. Нині департамент муніципальної варти судиться із власниками ще кількох незаконних прибудов та конструкцій. Є така собі напрацьована схема, якою користуються певні люди. Ми бачимо, що в цій схемі задіяні одні і ті ж самі адвокати, одні і ті ж самі так звані чорні реєстратори, які переводять ці житлові приміщення у нежитлові. В такий спосіб вони намагаються собі ще додати додаткові квадратні метри. А розуміючи, що дозволу на це контролюючі органи не дадуть, просто ігнорують їх, нехтуючи безпекою лучан. Люди, які купляють квартири на першому поверсі, дуже часто починають робити перепланування. Зносять несучі стіни, втручаються в конструктивні елементи будівлі, сусідів зверху починають іти по стінах тріщини і так далі, і так далі. Це заборонено. Заборонено втручатися в конструктивні елементи. Адже це може зруйнувати цілу багатоповерхівку. Разом із тим вони займають комунальні території, де власники часто ще й нищать зелені насадження. А також блокують місцевим під'їзд до будинків чи заважають паркуватися. Тож таким прибудовам у Луцьку не місце, адже квартири призначені, аби там жити, а не торгувати. У Луцькій громаді постійно дбають про чистоту та навколишнє середовище. І з відповідальністю до цього просять поставитися і лучан. Не просто не смітити на вулицях, а сортувати власні відходи. Таку ініціативу перейняли у європейських міст і створили усі умови, аби вона запрацювала і у Луцьку. Мию пластикову пляшку я не для того, щоб набрати туди води чи якусь іншу рідину, а для того, щоб викинути. Адже саме такий пластик дуже шкодить природі, тому такі пляшки краще викидати не в смітник, а везти на переробку, що я зараз і зроблю. Окрім пластикової пляшки, в мене в пакеті й інше сміття. Папір, поліетиленові упаковки, стаканчики. Усе має шанс на друге життя. А щоб вторсировину можна було переробити, вона має бути не лише чистою, а й розсортованою. Для цього я приїхала у центр управління відходами, що днями запрацював у Луцьку на вулиці Трункіна, 7. Ми ж в такому нашому місті зробили можливість відсортовувати практично все сміття, що у вас збирається вдома. Тобто вам не потрібно вести скло до одного підприємця, папір до другого підприємця. Приємце пластик до третього. Ви приїжджаєте в одну точку і в нас це все відсортовують. Аби відсортувати сміття, особливих знань не треба. Все зрозуміло по табличках. Ось контейнер для пластикових пляшок. Пляшки краще скручувати, аби вони не займали багато місця і аби потім не довелося перевозити, так би мовити, повітря. В ідеалі, каже відповідальний за роботу цього центру Сергій Михайлович, варто було б знімати етикетки. Такий поліетилен не перероблюється, а корки – кидати в інший контейнер. Але цим займаються на підприємстві, куди згодом усі пляшки везуть. Далі у мене – паперові відходи. Із поліетиленовими та пластиковими упаковками дещо складніше, адже їх поділяють на різні фракції. На кожній із пластикових там упаковок чи пакетику є позначка. Є позначка від 1 до 7. Це загальний такий от найпоширеніші види пластику. Якщо ж паперовий стаканчик від кави однозначно йде до паперу, то на кришці від нього шукаю таку позначку. І це поліестирол. Такі є майже на усіх упаковках та обгортках. А якщо ж немає, то працівники центру управління відходами підкажуть. Підставка до кави. Тетрапак. Це ми куди? Отам викинемо. Так. А ці шуршики? Угу. І оці... ці шуршики, бо на них не було позначки. Ні, на них немає позначки. Це типи сміття, які пластики, які не переробляються, і вони просто викидаються для захоронення або для спалення. І у мене залишається лише пакет, який також відправляється у свій контейнер. І весь смітник розсортували. Усе це, коли назбирається чимала кількість, везуть на спеціальні підприємства на переробку. До слова, ПЕТ-пляшки, папір та поліетилен – це далеко не усі фракції сміття, що тут є. Загалом їх 14.
для побутової техніки, меблів, металу та будівельних відходів. Також є відсік для рештки зелених насаджень і біовідходів. А ще одяг, батарейки, акумулятори та люмінесцентні лампи. Їх спеціально сюди віз Микола. Ці лампи у мене вже лежать. Дуже давно їх не було де подіти, почитав, що таке робить. Це перший та поки єдиний такий майданчик в Луцькій громаді, однак в перспективі є можливість створення нових. У нас є багато планів, які ми маємо по сортуванню сміття. І зараз ми будемо розвивати і інформаційну складову, тому що інформаційна складова вона дуже важлива. Поки люди не захочуть сортувати сміття, поки люди не будуть сортувати сміття, це не запрацює. Тож лучан закликають дбати про навколишнє середовище і сортувати власні відходи. Розпочинати радять із 5 основних фракцій: метал, папір, пластик, скло і біовідходи. Це не сміття, це відходи, які можна повторно переробити і з них, відповідно, пустити в повторне використання. Для зручності лучан центр управління відходами працює щодня із 7 до 20.